Всім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 19 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Тема сьогоднішнього відео буде про те, який сорт посадити в сад для того, щоб він запилював диплоїдні сливи та аличу. Дивіться, от, наприклад, сорт Широ перед нами. Він є універсальний запилювач для всіх диплоїдних слив. Він класно запилює такий сорт, як Точісан, Формоза, Анжеліна. Якщо ви десь поруч посадите цей сорт, або просто перещепите гілку на тому сорті, який погано опилюється, він вам дасть гарні результати. Зараз ще покажу один сорт, який теж гарно опилює інші диплоїдні сливи. Так, друзі, ось ще один сорт, на який треба звернути увагу, якщо ви хочете у себе в саду мати сливки. Цей сорт дуже гарно квітне і запилює інші диплоїдні сливи. Це сорт Санта Роза. Він теж є універсальний запилювач. Це в мене вщеплена гілка в сорт сливи диплоїдний Оцарк Прем'єр. Він в мене дуже погано запилювався. Зараз покажу, як запилюється з Санта Розою. Ось плодів, як бачите, немало. Рекомендую. Широ, Санта Роза, і зараз ще один покажу сорт, який теж гарно опилює інші сорти. Не перемикайтесь. Ось ще один сорт, який треба мати у себе в саду. Він дуже гарно опилюється і так само дуже класно опилює європейські сливи, аличу та диплоїдну сливу. Це в нас сорт під назвою Десертна рання. Оце його я теж рекомендую, як запилювач. Він класно показує себе, коли його прививаєш десь в крону дерева, яке погано опилюється. Оце не дивлячись на те, що в цьому році була дуже холодна весна, несприятлива погода для опилення, цей сорт, бачите, несе який врожай. В той час, коли квітнули персики, абрикоси, сливи, алича, диплоїдні сливи, йшли постійно дощі. Бджоли не літали, але результат ось який. Це сорт по-любому треба для опилення. Десертня рання. Ось, друзі, як запилювачем добре опилюється сорт диплоїдної сливи, наприклад, Формоза. Без опилювача, вона було там на дереві 3-5 штук кожен рік плодів. А коли поруч посадили опилювач, зразу стало діло йти вгору. Так що, якщо ви хочете собі диплоїдні сливи, то обов'язково треба або прищеплювати у крону якийсь запилювач, або десь поруч саджати сорта, які добре опилюють диплоїдні сливи по-любому. Такий в цілому невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Є живці цих сортів для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Всім до побачення.